Перший день тижня Чехії та Словаччини в Ужгороді консули обох країн розпочинають із прес-конференції в Ужну. ВУС у свою чергу виступає співорганізатором заходів. Це та спільнота нашої історії, якою ми завжди гордимося. Багато традицій, демократичних, культурних зв'язків були закладені саме в цей період часу. І велику роль в цей період часу зіграла інтелігенція – чеська, словацька, українська, яка разом співпрацювала на цій території. Саме 2018 року виповнюється 100 років з дня заснування Чехословаччини. Століття тому Закарпаття було частиною цієї республіки, а нині консули уже окремої Чехії та окремої Словаччини діляться цікавими та успішними проектами між Закарпаттям нинішнім та цими країнами. Зокрема, співпраця з Височиною, Устецьким та Піддубницьким краями Чехії знає кожен на щуток. Це сотрудничество проявляється в конкретних проєктах, конкретних реконструкціях різних школ, наприклад, різних дитячих садків. Думаю, що конкретним проявленням інтереса Чеської Республіки і регіонів Чеської Республіки є також возобновлення чеського лекторату тут в Ужгородському національному університеті. Про сусідку Словаччину годі й казати. Зокрема, за словами генконсула в Ужгороді Мірослава Мойжити, вже є домовленість із консульством Словаччини у Києві про виділення коштів для гуманітарних проєктів на Закарпатті уже цього року. Також він говорить і про ініціативу самих словаків для дітей зі Сходу України, які мають змогу безкоштовно відпочивати на території Словаччини. Це ніхто в Словакії не організує, я можу сказати. Ні правительство, там, ні президент, ніхто. Це організують просто люди, регіони. Я об этом знаю тільки тому, що прийду до автобуси на границу і мені просто дзвонять, пожалуйста, помогите, чтобы они прошли, не ждать долго. Это просто постоянная наша вот такая забота. Цікавить журналістів і не менш актуальне питання входу України до Євросоюзу. Відповідь консула Чехії Павла Печика очікувана і зрозуміла. Україна повинна виконати усі умови вступу до ЄС. Що Україна виконує всі свої завдання, можна сказати. І потім, да, звісно, ми будемо дуже раді зустрічати Україну в європейському обществі. Але Україна повинна виконувати всі свої обов'язки. А поки Україна виконує свої завдання, на Закарпатті дні Чехії та Словаччини тільки розпочалися. За цей час представники обох країн обіцяють цікаві культурно-мистецькі заходи, показ фільмів, спілкування зі студентами УЖНУ та відкриття книг та виставок.